спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! З мене мої домашні кепкують, що я занадто малий. Кажуть, мало каші їв. Ну то в чому проблема? Їж каші більше. Та я її не дуже люблю. Любиш, не любиш, а треба. Ніку без каші нікуди. Ми опинилися біля річки Костуватої, між селищами Прищепівкою та Братським. А сьогодні легенда про козаків, турків і про кашу. Тут наша земля, йдіть звідси. Ні, наша, самі йдіть звідкіля прийшли. Доведеться битись. А давай так, ми виставляємо свого силача, а ви свого. То кого поб'є, того й земля. Годиться. Від турків пішов боротися здоровило Махамут. Не людина, а просто гора м'язів. А від козаків мірошник Микита Орел. Він був справжній силач. Сам у млині носив кам'яні жорна. Не може ваш Махмут нашого орла здолати. Мало каші їв. Декілька годин боролися Махмут і Микита. Ніяк не міг турок відірвати мірошника від землі. Втомилися обоє і вирішили перепочити. А ті козаки з мене сміються. Кажуть, що я мало каші їв. Тоді турки видовбали у скелі величезну ступку, натерли в ній пшона і наварили 3 пуди каші. Махмут усю з'їв і далі пішов боротися. Мало каші з'їв, турче. Мало-мало, кишка тонка. Знову втомилися борці. І ні один, ні другий не може перемогти. І розійшлись на ніч. Мовляв, посплять, а зранку продовжать боротися. Полі знову регочуть з мене за ту кашу. Я тут за вас борюся, а ви мені не можете достатньо каші наварити. Махамут цілу ніч їв кашу. Живіт у нього виріс, як у слона. А зранку турок і козак знову стали до двобою. Махмут мало каші їв, га! Та як мало? Я від тої каші вже ходити не можу. Так чи інакше, а Микита переміг, земля наша. Може й мені каші поїсти, бо ніяк ні кайшеву не подужаю. Так козаки відвоювали ці землі. А кам'яна ступа, чи то пак макітра, в якій турки пшоно терли, і досі є у скелі. Цю місцину так і називають Макітрина балка. А тепер усім до побачення. Ми поспішаємо, бо Нік іде кашу їсти.